Міський голова вважає, що центральна влада зневажливо ставиться до Одеси. Таку думку Геннадій Труханов озвучив під час засідання виконкому. Ухвалене напередодні рішення Кабміну про затвердження об'єднаних територіальних громад залишило місто в його теперішніх межах. Тобто реалізувати задум зі створення зони пріоритетного розвитку в районі полів фільтрації буде доволі складно. Екс-нардеп Сергій Гриневецький вважає, що Одесі, щоб вирішити це питання, потрібно змінити статус міського значення на республіканський. У нас существуют военно-морские силы Украины. Это центральный орган. Идут разговоры о перенесении Конституционного суда. Я предлагаю перенести его в Одессу. Дать такие предложения. И плюс то, что у нас вводится аэропорт, мы можем претендовать, учитывая, что Севастополь отошел, мы можем претендовать на статус республиканского значения. Тогда легше с нами будут разговаривать и по зоне приоритетного развития. Члени виконкому одноголосно підтримали концепцію створення і функціонування зони пріоритетного розвитку на полях фільтрації. Станом на сьогодні ця територія становить від 800 до 1000 гектарів. Реалізація цього проєкту буде коштувати місту майже мільярд гривень. В мерії сподіваються на допомогу державно-приватного партнерства та міжнародних кредиторів. Проєкт повинен окупитися за 10 років, принести місту більше 1000 нових робочих місць та багатомільйонні надходження бюджету. Ми просто визначили, що ми хочемо, як ми хочемо розвивати цю територію і назвали це зона пріоритетного розвитку. Тобто це, перш за все, інструмент для того, щоб активізувати підприємництво, для того, щоб підвищити інвестиційну діяльність, інноваційну діяльність, для того, щоб провести реновацію цієї території, бо ми розуміємо, що там велика купа екологічних питань в тому числі. І так як порт теж зацікавлений в розвитку цієї території. 2011 року організацією з міжнародного розвитку USAID було виявлено, що поля фільтрації – це єдина потужна територія, з якої можна зробити точку економічного зростання в Одесі.